Так, усе ж до легше пролітись. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео. Будемо рятуватись водою Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. А ОМС? Один. ОМС – тривала допомога від печії. Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природним шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабелла – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде не мов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпропіліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти. Усього за 999 гривень. Комплект Мірабелла зі знижкою. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабелла – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде не мов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпропіліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти. Усього за 999 гривень. Комплект Мірабелла зі знижкою. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, все це у минулому. Ортолайт – ваш глибокий, здоровий сон. Звісно, і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% як для двоспального. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ох, як спритно. Давайте думати логічно. Чуток на НТН. Щодня о 17:20. Детектив Шекспір і Гетевей? Якщо ти детектив, ти маєш весь час щось доводити. Я не знайшов убивцю, але розкрив таємницю обгидженого підіймача. Це доказ? Боюся, все саме так. За справу береться Шекспір. Це ще нічого не означає. У будні о 19:20. Вони брешуть. Втрат у збройних силах Росії немає. Вони оголошують ворогами мирних людей. А шалуни бандерівців? І будуть завтра. Винуватці війни. Завтра о 19:00 на НТН. Людмила Олександрівна Смеренська живе неподалік Бахмута в селі Кліщівка. Жінка просить допомогти розшукати її сина. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.
світ тварин разом з Мега. Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природним шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Мотель Принтанія.